Позаду мене відбувається зариблення річки Прут форелью райдужною. Випускають понад 22 тисячі екземплярів. Власне, ікологи прогнозують, що десь 50%, можливо більше, можливо менше, це все залежить від погодних умов і, власне, самої річки, доживе до статевої зрілості. Сьогодні здійснюється зариблення лососевих видів риб, заселяється популяція лосося дунайського і форелі райдужної. Зариблення відбувається в річки Пруту та Черемушу. Відвантажено всього лосося дунайського 20 555 екземплярів, райдужної форелі 22 351 екземпляр. Кормова база присутня, що в річці Черемуш, що в річці Прут. Умови відповідають для підвищення популяції Карпатського регіону річок, тобто для цього здійснюється це зариблення. Якщо в загальному брати ці два види, не називати по кожному, то це виходить десь 3-4 роки до настання статевої зрілості. Лосось дунайський трішки пізніше, але це є аборигенний вид риби, його взагалі не можна виловлювати з наших річок. Форель райдужна, вона заборонена також до вилову зараз правилами любительського та спортивного рибальства. Однак такі заходи зариблення здійснюються в основному з метою поповнення репродуктивного ядра і створення от стабільних структур популяції цих цінних видів риб у природоохоронному відношенні. Починаючи з ікри, з інкубації ікри. І з ікри, вегетаційний період ікри, потім йде личиночка, за личиночкою беремо, за бреном мальки і підрощуємо до 5 грамів більше і випускаємо у річку. На даний час це постійний випуск райдужної форелі, тому що воно вже так, як сказати, природних умов не відтворюється. Займаємося аборигенним видом вирощування риби. Це стрункова форель, дунайський лосось і європейський харіус. Якщо взяти дунайський лосось, треба йому, щоб він вже відтворився в природних умов, треба 5 років. Саме скажу, яка вона є продуктивна. Європейський харіус від 2,5 – 3 роки. Вже він дає продуктивну ікру і море саме. Стрункова форель в 3 роки вже є в неї відтворення морських природних умов. Де берете ікру? Самі. У нас є матки поголів'я, і ми штучно, штучно їх запліднюємо. Беремо ікру, доїм, і самки, самці, співвідношення, і закладаємо ікру, інкубатори, інкубаційні цехи.